Всім доброго дня. Сьогодні з вами, як завжди, я, Костянтин Дудник. Хотілося б сьогодні поговорити про дуже такий незвичайний інструмент, який виготовляється в нас на Україні нашими київськими майстрами. Має він такий от вигляд. Такий у нас, скажімо, басовий ксилофон, басовий блок, точніше, ксилофона, нота ре, скажімо, будемо зараз розглядати його і подивимося, як на ньому потрібно грати. Беремо нашу паличку для ксилофончику. Чудовий, об'ємний такий звук у нас виходить. Ксилофонний. Ну, на цьому інструменті можна не тільки так, скажімо, і грати. Можна його використовувати трошки для других цілей. Можна перевернути нашу верхню частину, положити її навпаки. Трошки додається об'єму. Щодо такого, скажімо, звукотворення на цьому інструменті. Но, скажімо, молодці, скажімо, наші майстри зробили такий басовий, скажімо, ксилофонний блок, який можна використовувати так само, як вудблок. Можна так поставити, як він і у нас по класичному стоїть, як ксилофон. Можна так само тримати його в руках або закріпити з помощью струбцини. Ну і це ще не все. Ми можемо його, скажімо, використовувати так само, як є такі інструменти в нас, як дерев'яні бонги. Ми можемо також в нього, скажімо так, і грати. Якщо таких поставити декілька, скажімо, басових блоків, то можна розширити і зробити свою композицію більше мелозвучною. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, а це відео було знято для нашої компанії із міста Києва. До зустрічі!